Особливий статус Донбасу ще на рік. На додатковому засіданні Верховна Рада ухвалила закон, яким продовжила дію особливого порядку самоврядування в окремих районах Донеччини та Луганщини. Власне, це той самий документ, який депутати ухвалили ще в 2014-му. Щоправда, тоді його розгляд і голосування відбувалися в закритому режимі. Як все було сьогодні, бачила Наталя Заморська. Закон, що продовжує особливий статус Донбасу, ухвалили одразу в цілому, одним голосуванням. За 320. По суті, це той самий закон, який затвердили іще 2014-го. Він фактично досі не діє, бо передбачав особливий порядок місцевого самоврядування в ОРДЛО після виведення звідти усіх незаконних збройних формувань та військової техніки і проведення виборів за українськими законами. У партії більшості кажуть, пролонгація чинного закону суто технічна, оскільки його дія добігає кінця 31 грудня. Все, що змінюється в цьому закону, це дві цифри. 2019 змінюємо на 20. Тільки почалась перша зустріч в нормандському форматі. Буде ще одна зустріч, базуючих на цих напрацюваннях майбутніх, буде доопрацьований чи запропонований новий законопроект. У «Європейській солідарності» голосували «за», хоч і з обмовкою. Незважаючи на результати Паризького саміту, які окремі речі нас розчарували, незважаючи на відсутність в порядку денному дорожньої карти імплементації Мінських угод з обов'язковим безпековим компонентом, ми твердо залишаємося прихильниками Мінських угод. А от у «Батьківщині» закону не підтримали. Наша фракція не голосувала жодного разу за законопроект про особливий статус Донбасу. Тому що це, по суті, створення держави в державі. Це створення Придністров'я. Категорично проти пролонгації закону виступили в «Голосі». Мовляв, він не технічний, бо монобільшість може будь-коли внести зміни, які запровадять особливий статус Донбасу уже на постійній основі. А в цьому вбачають загрози. В одному з пунктів пропонується так званим окремим районам Донецької і Луганської області підписувати окремі угоди з Російською Федерацією. Такої змоги не мала навіть Автономна Республіка Крим, попри те, що вона була автономною, мала власний парламент і власну конституцію. Передбачений особливий порядок призначення прокурорів і суддів, формування так званої народної міліції. В чому амністія? У партії більшості до таких заяв опонентів ставляться різко. Якщо хтось хоче зірвати мирний процес і підставити під сумнів складову мінських домовленостей, яка стосується санкцій щодо Російської Федерації, то хай, звичайно, роблять такі висновки. Запевняють, новий закон обов'язково розроблятимуть, але коли побачать прогрес із виконання досягнутих у Парижі домовленостей. Працювати над новим документом потрібно разом із суспільством, переконана частина депутатів. Необхідно консультації провести як внутрі України, так и с нашими зарубежными партнерами, чтобы этот закон учитывал интересы всех, и он был работающим законом. На это нужно время. И до конца следующего года у нас есть время для того, чтобы этот закон разработать и принять в зале Верховной Рады. Наступна зустріч лідерів країн Нормандської четвірки попередньо запланована на березень. Тож і новий закон про особливий статус Донбасу найімовірніше з'явиться не раніше. Наталя Заморська, Валерій Савицький. Новини сьогодні.